ще не відповідали. Шановні, я обіцяв, що ми в Полтаві будемо. Ми в Полтаві. Значить, зараз з нами кандидат. Ой, я даже не знаю куди, але дуже відома людина, дуже медійна людина, Юрій Бублик. Тож, будь ласка, шановний, скажіть, будь ласка, ви зараз знаходитесь де? І що це за захід? Наразі ми знаходимося в Полтаві біля пам'ятника полеглим козакам. Щойно завершився автопробіг на підтримку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яким ми з нагоди Покрови Святої Богородиці, з нагоди Дня Козацтва, з нагоди Дня Захисника України. І цим автопробігом ми привітали полтавців і всю громаду Полтавщини із чудовим святом Покрови. І, звичайно, ми закликали всіх полтавців прийти 25 жовтня на виборчі дільниці і проголосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і підтримати наших побратимів, які балотуються і в депутати, і на міські голови. Я безпосередньо йду на посаду міського голови тут в місті Полтава. Наразі йде виборча кампанія, передаю вітання Заводському і Юрію Миколаєвичу. Прийме, щоб також на посаду міського голови Заводського, щоб його також громада підтримала, тому що коли українці будуть при владі, в Україні настане лад. Яскравим прикладом тому є діяльність наших побратимів свободівців у Хмельницькому, Тернополі і Франківському, де вони мають 80% підтримки без кульків, без подачок, без підпіків. Так, і найбільш успішні міста, і я там, будучи в відрядженні, сам захоплювався, що 10 років діяльності, позитивної діяльності міської влади приносить позитивний результат. Полтава на їхньому фоні – це місто втрачених можливостей до сьогодні. І я гадаю, багато міст України втратили ті можливості, бо там не були при владі українські націоналісти. А я закликаю полтавців і моїх підписників на каналі «Баба Яга проти» – голосуйте за кандидата на посаду міського голову Юрія Бублика. І дякую вам. Дякую. Бажаємо перемоги. Дякую. Пане Юрію. Є, щиро вам дякую.